Ми вітаємо всім глядачам на парламентському проєкт «Позиція». Сьогодні політичну ситуацію в країні будемо обговорювати з народним депутатом України, представником фракції «Батьківщина» у парламенті Сергієм Євтушком. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю. Вже цього місяця Верховна Рада має зібратися на позачергове засідання, де розглядатиметься питання змін до Конституції в першому читанні. Чи вже є відома орієнтовна дата, коли збереться засідання? Це припущення, і на сьогоднішній день ще немає жодних офіційних документів, ні розпоряджень спікера Верховної Ради про зібрання. Оце припущення, яке... Скоріше за все, останній тиждень так розглядається? Так і буде, так. Тому і не було закрито поточну сесію, аби ухвалити певні там нормативно-правові акти і перейти до нової сесії і вже розглядати інші там закони. Юридичних перепон сьогодні для скликання Верховної Ради немає. Конституційний суд прийняв своє рішення. Наскільки воно було для вас очікуваним? До речі, воно було дуже швидким і жодних зауважень суд не висловив. Так, навіть в цій студії я говорив про те, що можливо процес по висновкам буде тривати біля 2 місяців. Проте ми бачимо, що це стало оперативніше. І тут велике, навіть моє несподівання, що так швидко, оперативно Конституційний суд одразу схвалив текст і направив до парламенту для першого читання. Тому тут теж питання. А коли будуть розглядатися перше читання? Напевно, от протягом нинішнього місяця. Ось. І тут буде дуже величезна дискусія в Батьківщині, однозначно. Як представник Батьківщини кажу, що є декілька напрямків в змінах до Конституції, які викликають, скажімо так, і у експертів, і у правників, у народних депутатів, да й у суспільства викликають дискусійні моменти. Ваша фракція ще не прийняла остаточні рішення? Однозначно ні. Тому що, ще раз кажу, ці перший напрямок – це префекти і їх повноваження. До речі, там і можливість, і повноваження президенту відходять для розпуску місцевих рад і всього іншого. Ну, теж у президента з'являються нові повноваження. Тобто деякі експерти говорять про те, що нові повноваження мають означати переобрання президента, адже він не на це повноваження обирався. Це логічні наслідки. Коли суб'єкти владних повноважень обирають на певну каденцію, термін, в одних повноваженнях він має так і працювати. Якщо вони змінюються, приблизно має і проходити виборчий процес. Знову ж таки, один з політичних експертів у нашій студії згадав про те, що Конституційний суд за свою історію жодного разу президенту не суперечив, усі конституції приймалися швидко. Чи означає це певну заполітизованість процесу, що Конституційний суд обмежений і діє з якоюсь політичною кон'юнктурою? Ну, перед тим, як дати відповідь на ваше запитання, я передумову скажу, що насамперед процес змін до основного закону має бути ширший, відкритіший, публічніший, з обов'язковим обговоренням, з обов'язковими висновками, а не так, що там десь, навіть не маючи тексту на руках у народних депутатів України, уже ухвалюється або рекомендується Венеційською комісією зміни до Конституції, а потім тільки обговорюється в парламенті депутатами. Ну, звичайно, це не зовсім... Це неправильна практика. Не зовсім, взагалі неправильна практика, тому ми чітко фіксуємо, що тут є певний момент дискусії. І знову ж таки про роботу префектів, де з'являються повноваження, і перехідні положення, в яких вже в тіло Конституції вписується те, що, що місцеве самоврядування здійснюється відповідно до закону про особливий статус. Бурхливу дискусію ви пророкуєте вже цього голосування, коли потрібно буде лише 226 голосів? Так. Це ж, певно, що не буде проблемою? Так, так. І буде бурхлива дискусія, і я не впевнений, що, ну, можливо, і буде результативне голосування, але застереження є. На вашу думку, де і як шукатимуть 12 голосів, коли потрібно буде 300 голосів, і чим переконуватимуть депутатів? Ну, я ще раз повторю, що є дискусійний момент. Дуже багато хорошого стосовно децентралізації, стосовно інших реформ в змінах до Конституції, от саме цих два напрямки. Проте ми теж чітко розуміємо, що навіть кому після того, як Конституційний суд ухвалив і направив до парламенту зміни, ми звідти вилучати або додавати не можемо. До речі, а між першим і другим читанням можливі зміни? Ні, неможливі. Це повернення в точку нуль.
якщо ми бодайкому звідти прибираємо. А це знову розтягнеться в часі? А це знову процедура, це знову, і ще більше того, 158 стаття Конституції чітко фіксує, що двічі за каденцію, тобто нинішній склад Ради, восьмого скликання, розглядати питання децентралізації влади суто таких змін не може. Тобто це вже буде робити наступне скликання. Тому я вважаю, що буде дуже величезна дискусія, якщо це в контексті змін на найкраще, децентралізації, а не застереження, які є. Я говорю одразу тут і мирний план в контексті, бо ми бачимо зацікавленість Європи, світу, Нуланд також причетна до... Лише зацікавлений цей певний тиск на українську сторону. Ну, Україна не може бути зараз нині в такій ситуації одна на одинці. Без світу, без підтримки, без Європи, без Сполучених Штатів. Тому напевно, і ми хочемо, щоб тиск на Росію здійснювався не тільки через нас, через українців, але і через європейських наших партнерів і Сполучених Штатів, через санкції, через інші рішення, результативні голосування в інституціях Європи. Наскільки можливий провал за остаточне голосування за Конституцію і які наслідки це може мати? У мене є застереження, і я не хотів би наперед забігати, говорити, але я відчуваю дуже гостру дискусію. Дуже гостру дискусію, яка може не призвести до змін. Ви згадали більш детально за префектів. Хотілося почути вашу думку, яким ви бачите майбутнє Донбасу за цього особливого здійснення місцевого самоврядування? Що це означатиме на практиці? Я нагадаю історично, що вже парламент і минулий, і нинішній голосував закон про особливий статус. Жодного разу «Батьківщина», фракція, не дала жодного голосу. До речі, а цей закон хоч якось працював на практиці? Ну, взагалі, там дуже багато чого нового, і організацію публічної влади, системну організацію, не в ручному режимі, буде здійснити дуже важко. Навіть в цих змінах я також говорю про те, що буде дуже складно, якщо навіть ми уявимо, що це буде 300 підтримки, набере чинності нова редакція Конституції, на мій погляд, в частині префектів зберігається оця така централізація, яка може зацементувати адміністративний вплив. А це вчорашній день, на жаль. Перспектива на майбутнє от в питанні Донбасу. Україна, не маючи інших варіантів, по суті, йде на замороження цього конфлікту? Тут можна по-різному навіть дивитися на географічну мапу нашу, світову, європейську. Близький Схід, Ізраїль, ми можемо згадати, як в Ізраїлі голландські висоти також була позиція світу одна, а влада Ізраїлю зовсім в інший спосіб вчинила. Ми можемо розглядати і Кіпр, остров, де чітко лінія розмежування навпіл розділена, і одна, і інша сторона. І, напевно, можемо говорити і про Абхазію, і про те, і про те, і про те. Ну, Придністров'я і все інше. Напевно, тут є величезний ризик. Якщо ми говоримо про соборність, якщо ми говоримо про наш кордон в межах, який є нині, включаючи і Крим, то, звичайно, тут є застереження. Якщо ми говоримо про мирний план і про все інше, набридло людям, і вже не тільки набридло, але люди першою проблемою на сьогоднішній день фіксують це військові дії. І корупція інша, все інше. Хоча це десь паралель. В цілому виходить так, що Україна одноосібна, без іншої сторони, виконала вже кілька пунктів Мінського плану. Мабуть, попереду нас чекає той пункт, що стосується місцевих виборів. Якщо вибори будуть проведені на неконтрольованій території представниками самопроголошених республік, як діятиме Україна і що це означатиме? Дуже складно передбачити, як в нинішніх умовах провести вибори. Коли застосовується зброя, коли абсолютно відсутній будь-який здоровий глузд, ми бачимо, гине мирне населення, причому Україна виконує Мінські домовленості від пункту до пункту, і за цим стежать всі інституції. Але з іншого боку, ми бачимо, що дуже багато пунктів не виконується. Тому як фізично провести, нам би хотілося владі України, я впевнений, уряду, всім іншим суб'єктам, які займаються державною виконавчою гілкою влади,
нагодувати наших людей, які ми ж розуміємо, що там українці, що там крім сепаратистів, є люди, які розуміють, що вони хотіли би жити в складі України, а не якоїсь бутафорної зони або буферної. І хотілося б нагодувати і дати пенсії, все інше. Проте фізично це зробити не можемо. Ми бачимо, як були розграблені банкомати. Ми бачимо, як дуже складно волонтери працюють, ризикуючи власним життям і все інше. Але прагнуть нагодувати, прагнуть забрати поранених, навіть віднайти тіла загиблих, аби здійснити християнський обряд. Це все ризик для життя. Тобто навряд чи до кінця цього року, як визначено мінськими домовленостями, цей план буде виконаний? Звичайно, інша сторона, яка ніби вважає себе вже там місцевою владою, хотіли би провести такі вибори. Ми бачимо потуги і намагання провести псевдовибори, які були, і референдуми псевдорізні, там нібито показати, що це демократичний механізм. Але ж ми розуміємо, що під стволами, під дулами автоматів, під величезним тиском і силовим тиском, ну, хто ж таке робить? Однозначно, що там буде результат спотворений. Тому я думаю, що виборів там фізично провести не можна буде. Хоча та сторона чітко намагається це зробити. Ще одне питання хотілося б з вами обговорити. Кілька днів тому стали відомі дані останніх соціологічних досліджень, за якими Батьківщина демонструє дуже таке стрімке зростання. Завдяки чому це вдається і ваша оцінка? Ну, Батьківщина перебуває в орбіті разом з громадянським суспільством. У нас немає ніяких інших там своїх якихось напрямків або дорожних карт. Ми маємо коаліційну угоду, є в складі коаліції, ми фіксуємо чітко, що ми маємо дотримуватися кожного пункту. Хоча, на жаль, також констатуємо, що не виконується положення коаліційної угоди. Дуже великій частині. Навіть не в третинці, але більше навіть половини. Батьківщина принципово, розуміючи, що саме відповідно до того документу маємо діяти, перебуває в одній орбіті з громадянським суспільством і готова разом спільно долати системну корупцію, долати системні, скажімо так, порушення, системні зловживання, які є нині. А що означають результати цих досліджень для місцевих виборів? Зрозуміло, що парламентські можна прорахувати, вибори президента також. Що це для місцевих виборів означатиме? Ну, якщо ми говоримо нині, на порядку дня у нас зміни до Конституції, особливо повернення повноважень, частині децентралізації, то це дуже багато про що говорить. Це повернення повноважень і здійснення влади, і організація публічної влади на місцевому рівні. Хоча, ще раз кажу, у мене такий песимістичний настрій на рахунок цих змін. От. Тому ведеться і точиться якраз боротьба серед політичних еліт на місцевому рівні, хто і як буде представлений. Я повторюю, що ми пройшли закон про місцеві вибори до місцевих органів самоврядування. Маємо надію, що президент його підпише. Однозначно, що він недосконалий і дуже багато вад має. Проте це перша відмова від тої системи, яку побудував Янукович ще. І ми бачили, як спотворювалися вибори, особливо мажоритарні, все інше, як приїжджали в округі грошові мішки, скуповували. На жаль, люди наші мають таку тенденцію до продажу. Зараз можемо подивитися і Чернігів, і все інше. Порушення дуже величезні. І таку систему маємо вже знищити. Має бути побудована, вертикально інтегрована партійна система. На цих місцевих виборах можливе повторення того, що відбувалося у Чернігові? Можливе. Можливе, але теж відсоток є величезний. Проте вже тут, ще раз повторюю, скажу, що це вертикально інтегрована партійна система. Працює. У бюлетні ми маємо прізвище, а в дужках маємо партію. Тому виборцям, можливо, треба акцентувати увагу, дивіться уважно, обирайте, тому що ці люди будуть представляти ваші інтереси протягом каденції.
Разом з батьківщиною демонструє зростання не таке стрімке, але ж все ж таки і опозиційний блок. Як ви ставитеся до такої зміни настроїв виборців? Ну, тут потрібно людям роз'яснювати, що, напевно ж, опозиційний блок – це якраз представники тої партії регіонів, яка призвела до тих наслідків, які ми сьогодні маємо. Не хочу перераховувати, згадувати і Небесну Сотню, і нині події дуже страшні. Вони просто інтегрувалися в опозиційний блок і мінують себе як опозиція українська. Але насправді мають би відповідати за величезні процеси, складні для нашої держави, які відбуваються навіть нині. Тому люди мають розуміти, що це перевдягнені ті самі люди. Ті самі, котрі здійснювали режим, ті самі, котрі голосували в січні за диктаторські закони, ті самі, котрі... Ну, ми бачимо дуже багато зловживань, хоча насправді чекаємо, коли ж все ж таки в Генеральній прокуратурі з'являться якісні подання на тих чи інших суб'єктів. Ми ще можемо згадати і сепаратистські кроки, це з'їзд у Сєвєродонецьку, пам'ятаєте, там уже лунали закиди щодо цілісності нашої держави. І по нинішній день це відбувається. Певно, що рейтинги опозиційного блоку зростають на сході України. Чи відстежували, яка підтримка батьківщини саме в цих регіонах? Дуже величезний медіавплив має і Росія. Дуже багато застосовується фінансового ресурсу в самій Росії і, зокрема, в Україні, саме цією державою. І оцей медіавплив формує думку людей, які, скажімо так, благосклонно налаштовані в бік Росії. Вони, звичайно... Тобто, крім збройного впливу, є бажання вплинути і на політичну... Так, на політичний, і вже ми бачимо. Я би не хотів навіть фокусувати свою увагу і рефлексувати на ці події вчорашнього дня, коли там Азаров із Олійником щось там... про щось там говориться, це абсолютно недоречно навіть коментувати. Не хочу. Але, можливо, це якісь сценарії, які намагаються здійснити? Маргінальна якась процедура, але це, звичайно, це сценарії Путіна, тут зрозуміло, люди мають чітко зрозуміти це. А чому вони говорять про президентські вибори? Якийсь розрахунок, якусь дестабілізацію ситуації в країні? Мені не зрозуміло взагалі, я не хотів би навіть коментувати це, якщо відверто. А загалом тенденції вподобань українців, які ми спостерігаємо, на вашу думку, вони зберігатимуться? Чи можливі якісь неочікувані події, які кардинально змінять ситуацію? Я не думаю, що будуть події кардинального якогось такого змісту і характеру. Нинішні рейтинги, які є, які визначають соціологи, напевно, десь приблизно будуть зберігати такі тенденції. Хтось буде підростати, хтось буде знижувати свою підтримку електоральну. Але, ну, це єдине, що можливо, у політичних еліт з'явиться бажання десь з кимось об'єднуватись, щось там таке революційне робити, що наші люди не зовсім зрозуміють там, або зрозуміється як знову ж таки спотворення думки або намагання зробити так, щоб заплутати виборця. Ну, тут а чітко. В цілому ці місцеві вибори, наскільки сильно вони вплинуть на розстановку сил загалом по країні? От, наприклад, такий результат батьківщини, якщо він буде реалізований? Я думаю, вплинуть. Я думаю, вплинуть, бо... Ви будете висловлювати бажання чи вимогу, наприклад, мати більше представництва в тому ж уряді? Адже дуже багато ваших представників будуть обрані на місцях. Ми в коаліції, якщо... Ми завжди говорили про те, що у батьківщини є величезний потенціал, насамперед кадровий, управлінців, ті, котрі вже маючи і освіти, і досвід роботи, могли би допомогти в цей тяжкий момент. Ми зараз говоримо про те, що негайно потрібно було би зібрати парламент. Навіть ще раніше це зробити, проголосувати індексації пенсій, заробітних плат, академічних стипендій, відмінити цей ганебний податок на пенсії працюючих пенсіонерів. І тоді люди би зрозуміли, що це крок. Ну, певно, що після місцевих виборів аргументів у вас буде більше, адже підтримка говорить про те, що ці речі вимагають громадян. Ми готові надати допомогу, хоча ми бачимо, що це дуже болязненно сприймається нашими партнерами по коаліції. Я навіть свій приклад приведу.
в неділю у нас був з'їзд, коли ми затверджували склад кандидатів у народні депутати до Верховної Ради восьмого скликання. Я був ще тоді на посаді голови райдержадміністрації, і коли моє прізвище з'явилось у переліку кандидатів, у понеділок мене вже Петро Олексійович Порошенко своїм розпорядженням звільнив з посади. Ну, це говорить. Причому не маючи жодних на те якихось вагомих підстав. Показники промисловості все були одні з найкращих в області, в районі, який я очолював. Але є політична кон'юнктурність, на жаль. Ось тому ще раз скажу, повертаючись нашу точку, з якої ми почали сьогоднішню передачу, що дуже велике застереження є стосовно префектів і їх повноважень. Зараз говорять про надходять сигнали про здійснення керівниками державної виконавчої гілки влади тиску адміністративного, формування штабів, усього іншого по цій лінії. І це небезпечно. Однозначно, ми напевно маємо розуміти, що це фіксування тої самої позиції. Для чого? Якщо ми говоримо про повноваження місцевих органів, якщо ми говоримо про європейську практику цивілізовану, то це має бути європейська практика, а не цементування тої самої позиції тільки з іншими назвами. Будемо сподіватися, що в сесійній залі ви все ж таки знайдете компроміси, найкращий варіант для країни. Я вам дякую за цю розмову. Ми на це сподіваємося. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» Сергій Євтушок. Залишайтеся на парламентському і далі.